Україні в 2017 році було змінено умови вступу для отримання ступеня магістра за спеціальністю «Право». Вже в 2018 році при вступі на магістратуру студенти здаватимуть ЗНО не лише за спеціальністю «Право», а й з міжнародного права. Також проводитиметься експеримент зі вступу за результатами ЗНО з іноземних мов. Мова йде про мови, основні мови – це і німецька, і французька, і іспанська. Ну, звичайно, і англійська. ЗНО з іноземних мов стосується не всіх галузей знань, лише таких, як гуманітарні науки, соціальні та поведінкові науки, журналістика, сфера обслуговування. Наказ стосується всіх університетів України, бо мова йде про наказ Міністерства освіти і науки. Таким чином, Міністерство освіти та науки України намагається боротися з корупцією під час вступу до ВНЗ. Незалежне зовнішнє оцінювання виконує свою, як то кажуть, первинну функцію, функцію відбору, а не набору. Діана Кирилова, студентка 4-го курсу Миколаївського національного університету імені Сухомлинського, серйозно готується складати іспит з іноземної мови. Дівчина не тільки відвідує лекційні та практичні заняття в університеті, а також займається додатково з репетитором. Університет дає гарні знання щодо англійської мови – це практичні заняття, це лекційні заняття, які ми можемо в подальшому розвивати. І все ж таки підготовка вдома також дає багато чого. На мою думку, все ж таки цього трошки недостатньо, оскільки все ж таки учні повинні прагнути до чогось більшого, і студенти повинні навчатися щодня набагато більше, ніж те є, щоб покращити свої навички і вміння. А ось одногрупник Діани Дмитро в собі впевнений і ЗНО зовсім не боїться. В цілому, думаю, буде цікаво повторно здати ЗНО. Пройшло 4 роки, коли останній раз здавав, тому спробую здати і в цьому році. Більшість опитаних студентів планують складати ЗНО з англійської мови. Мабуть, це найближча дисципліна із усіх тих, що були перечислені, адже вона вивчається і в школі 11 років, і в університеті ми все-таки трошки її вчили. Ну, в принципі, вона скрізь, вона і в засобах масової інформації, на телебаченні. Перед підготовкою вступу до магістратури, звичайно, ми будемо підготовлювати себе, може, відвідаємо деякі курси, щоб дещо згадати, дещо, можливо, щось нове. Отже, студенти поки готуються, а міністр освіти і науки України Лілія Гриневич тим часом заявила. У 2018 році це буде лише експеримент для окремих ВНЗ. А з 2019 року, якщо все вдасться, ця система буде запроваджена на території всієї України.